Легалізація зарплат може вивести країну з кризи. Хмельницькі підприємці закликають своїх колег, що і досі працюють у тіні, схаменутися. Мовляв, працювати по-білому вигідно для усіх. Так от сьогодні по нашій державі 10 мільярдів доларів щонайменше ми щороку не отримуємо від того, що не сплачуються податки від заробітної плати. 10 мільярдів доларів. Ви бачите, нам Міжнародний фонд валютний дає 2-1 мільярд. Ставить питання підняти гази людей. Всі люди на колінах, тому що Міжнародний валютний фонд не дасть 2 мільярда грошей. І всі від цього залежать. А ми самі маємо 10. А для кого добробут країни не аргумент, інспектори праці попереджають. За одного неоформленого працівника підприємство може сплатити близько 100 тисяч гривень. І таких випадків у Хмельницькому вистачає. Починаючи з червня 2018 року, управлінням праці розпочато проведення інспектувань. Таких інспектувань проведено 24. В ході частини з них виявлені порушення трудового законодавства. Як наслідок винесло 12 постанов про накладання штрафних санкцій на загальну суму 1 мільйон гривень. В ході інспекційних відвідувань роботодавцями здійснено донарахування належних працівникам коштів на суму 116 тисяч гривень. Попри штрафи, у міській раді кажуть, головну ставку роблять не на покарання роботодавців, а на створення нових робочих місць. Можу констатувати факт, що за 2018 рік з 86 тисяч найманих число збільшилось до 93. Так само плюс 2 тисячі осіб легалізувалися як фізичні особи-підприємці. І це, можна сказати, 9 тисяч осіб виведено з нелегального поля в легальне, по яких сьогодні сплачуються податки. Власне, надмірне, на думку роботодавців, оподаткування і дорогі кредити і є основними причинами процвітання в Україні сірої зайнятості. Водночас досвід європейських країн промовисто говорить, що без легального наповнення бюджету прогресу не буде. Юлія Астафурова, Оксана Медведєва, Ігор Плішка. Головні новини Хмельниччини.